Я Руденко Мирослава з України. I'm Іра Руденко from Ukraine. Саме такою відеовізитівкою 12-річна учениця Бердянської гімназії номер 1 Мирослава Руденко представляла Україну на 19-му міжнародному дитячому фестивалі культури і мистецтва «Міні-міста, міні-містер світу 2019 року». Тендітна, на погляд, дівчинка до цього конкурсу йшла майже 2 роки, з моменту, коли вперше взяла участь у фестивалі краси у Бердянську. Марта 2017 року я займаюся в модельній школі. Первый опыт, это, наверное, был Бердянск Fashion Day и конкурс красоты «Коронованные детки 2017», на каком у меня был титул «Вторая вице-мисс». За ці 2 роки Мирослава брала участь і в інших конкурсах краси, як регіонального, так і національного рівня. Майже завжди перемога або призове місце. На міні-міс Запоріжжя, вона там теж виграла гран-при. Вже на Запоріжжі дали приглашення на міні-міс Україну. Вона взяла теж хорошу номінацію в своїй категорії «Золото». Їй дали приглашення на міні-міс «Міра». На підготовку до міжнародного дитячого фестивалю «Міні-міста, міні-містер світу» Мирославу було усього 3 місяці. Тож кожен день доводилось зранку і до пізнього вечора тренуватись та займатися хореографією. Дівчинка з навантаженням впоралась. Вона все сама вміє робити. Цей дитинок дуже великий трудоголік. За що вона береться? Вона максимально все доводить, скажімо так, до кінця. Вона починає вникати всім цим, жити всім цим. І всіх вокруг, мені кажеться, вона ще заряджає тут всім, що вона хоче. У конкурсі брали участь декілька сотень дітей з 50 країн світу. Щоб завоювати перемогу, то треба було не тільки красиво пройтися по сцені, а й продемонструвати свої таланти. Я написала стихотворення під названням «Сила слова». Для конкурсу ми його перевели на англійський язик. Воно було положено на музику, і я танцювала під нього сучасну хореографію «Контемп». Якщо хочеш щось сказати, ти не бійся, говори, бо мовчання нас вбиває. Не закрийся у собі. Дівчинці з Бердянська вдалося підкорити не тільки глядачів, а й журі. Мирослава отримала титул «Юна міс світу – кращий талант» та срібну корону міжнародного фестивалю. Було, виходить, всього 3 ексклюзивні корони. Одна золота і 2 срібні. Награждали нас прошлі победителі. Мирославу у якості почесного гостя вже запросили на ювілейний 20-й за рахунком конкурс юних міс і містер світу, що відбудеться у 2020-му. Незважаючи на міжнародне визнання і нагороди, дівчинка продовжує успішно навчатися в гімназії, а також готуватися до підкорення нових висот. Валерій Калитан, Ігор Стрільцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.